мене щастя – це любов та підтримка близьких і бачити їх завжди усміхненими. Для нас щастя – це коли ми бачимо щасливих рідних, які завжди усміхаються і завжди можуть нас підтримати. Також для нас щастя – це коли наші друзі можуть нас підтримати і разом з нами проходять якісь складні етапи нашого життя. Для мене щастя – це тепло, затишок, родинний вогник, який відбувається в атмосфері сімейного життя. Я почуваюся щасливою, коли чую, що ви не то повернулись додому живими.